Візит міністра закордонних справ Німеччини є свідченням того, що Європейський Союз і Німеччина, як одна з ключових країн Європейського Союзу, далі допомагає Україні. Ми спільно повинні забезпечити безпеку в Україні і в Європі в цілому. І російська агресія проти України підірвала основи міжнародного права. Розуміючи, що єдина угода, яка сьогодні підписана Росією, є Мінська угода, ми далі наполягаємо на тому, щоб Росія виконувала цю Мінську угоду. Ситуація залишається вкрай складною і не виконуються основні і базові критерії цієї угоди, а саме відведення тяжкої зброї, зупинка постачання зброї з російського боку і відновлення контролю над кордоном. Після оголошеного припинення вогню ми втратили 80 військовослужбовців і 400 поранень. Окрім висновків ОБСЄ, можна легко зайти в інтернет і побачити не десятки, а сотні фотокарток і відео про те, що Росія далі туди поставляє танки, і про те, що тяжке озброєння знаходиться безпосередньо в зоні конфлікту порушення Мінських угод. Я вже не кажу про те, що Росія категорично відмовляється, щоб Україна відновила контроль над державним кордоном між Україною і Росією. Уявіть собі, в Німеччині 1,2 мільйона людей, наприклад, з одного міста, частина з Мюнхена, взяла і переїхала в Берлін. А в Мюнхені позакривалися повністю всі заводи, фабрики. І там не платять податки і не отримують ніякої заробітної платні. Як ви думаєте, що буде в німецькій економіці? А у нас виїхав 1,2 мільйона з Донецька і Луганська, і вони зареєстровані як тимчасово переміщені особи, яким треба платити пенсії, зарплати і ще й соціальні виплати. І ми їх платимо. Я вже не кажу про те, що кожен день війни Україні обходиться від 5 до 7 мільйонів доларів США, і нам ніхто на ці військові витрати нам ніхто грошей не дає. А ще з 90 шахт, які ми мали, ми втратили 65, тому що вони перейшли під контроль російських терористів. А ще ми втратили 20% економіки в цілому.